повернувся додому. Восьмий рік поспіль на Волинь щовесни прилітає чорний лелека. Це рідкісний птах, занесений до Червоної книги України. Пернатий обирає місцини подалі від людей. Однак за цим вже який рік спостерігають працівники Ківерцівського національного природного парку. Дочекалися і тепер. 26 березня лелека повернувся у Цуманську пущу до рідного гнізда.